8-9 серпня в місті Герої Керчі, Автономна Республіка Крим, проходила практична конференція «Обмін досвідом пошукових організацій України, Росії, Молдови та Білорусі». Перший день конференції мав особливе святкове забарвлення. Його сміливо можна назвати ювілейним збором пошукових об'єднань. Героями свята стали члени експедиції «Джемушкай», яка ось вже більш ніж 40 років проходить в каменоломнях під Керчу і є найтривалішою та наймасштабнішою воєнно-археологічною експедицією на теренах колишнього СРСР. Основним мотивом ювілейного збору стало ознайомлення пошуковців з ідеєю, особливостями, унікальністю експедиції та унікальністю самого об'єкту. На свято, як годиться, приїхали почесні гості з вітаннями. В народі говорять, жить значить непрерывно двигаться вперед. Это о вас, уважаемые поисковики. Своим участием в поисковом движении, искренностью ваших дел и помыслов вы двигаете историю вперед. Удачи! Городской голова Олег Асач. По-настоящему низкий поклон вашей экспедиции. Настоящие добрые, самоотверженные люди, которые занимаются этим делом. Помощь государства, правительства Крыма, ну, естественно, гарантирована для вас всегда будет, потому что дело очень нужно. Щоб якомога більше людей дізналися про найстрашніші 170 днів з історії каменоломень Джемушкаю, коли в них тримали оборону бійці підземного гарнізону, телестудія Всеукраїнської громадської організації «Союз. Народна пам'ять» виготовила фільм «Підземної цитаделі гарнізон», що отримав гран-прі на Севастопольському міжнародному фестивалі «Перемогли разом». Фільм вирішено було передати Керченській адміністрації для демонстрації в школах та телеканалах. Так само, як і книгу Володимира Щербанова, людини, яка віддала Джемушкаю 30 років свого життя, відкриваючи таємниці Джемушкаю. 500 сторінок цієї книги – своєрідний літопис експедиції, основна мета якої – пошуки правди про перебування в катакомбах радянських солдатів, пошуки архіву підземного гарнізону. 500 сторінок книги не вмістили все, про що хотілося б розповісти. 500 сторінок книги – це відкриття та знахідки, висновки та перспективи, це методика роботи пошуковців та її видозміни. 500 сторінок книги – це нагадування про події 42-го року та їх післявоєнний розвиток. Відтепер книга «Відкриваючи таємниця Джемушкаю» збагатить собою школи та бібліотеки. І приємно відзначити, що сталося це не без участі Союзу «Народна пам'ять». Благодаря совместним усилиям, благодаря тому, що Ярослав Олександрович смог підтримати цю ідею, благодаря тому, що правительство України смогло в этом году не просто поддержать экспедицию, а вот идею распространения информации по Джемушкаю. Благодаря только этому нам удается передать почти 200 экземпляров книг. Говорили на болючі теми, найгострішою з яких є недбале та недостойне ставлення до експедиції керівництва Керченського історико-культурного заповідника. Через це громадськість ледь не втратила величезний пласт 40-річних традицій та досліджень. Вопрос очень стоял остро, да, будет ли состояться эта экспедиция или нет, потому что она продолжалась буквально на протяжении 40 лет. И именно в прошлом году начались проблемы, которые поставили под сомнение проведение этой постоянно действующей экспедиции в этом году. К сожалению, к счастью, нам эти все перепоны удалось преодолеть, и она состоялась, чем мы друг друга все и поздравили. І, звичайно, як на будь-якому ювілеї, відбулося нагородження найвідданіших членів експедиції «Джемушкай». Та переважна її більшість саме працювала в катакомбах, куди, власне, і відправилися учасники конференції, аби на власні очі переконатися, що таке експедиція «Джемушкай», відчути на собі дух каменоломень та ознайомитися з роботою в них. Ми з вами спустились на територію каменоломень через один із головних входів. Таких входів було достатньо багато до війни, по крайній мірі, около десятка. Їх називали центральні входи, вони були, як правило, сопряжені з длинними прямими штольнями або централками, по яким вивозили або відкатували камінь. Слухаючи історію оборони каменоломень, учасники конференції дісталися до завалу, де працювала експедиція. Тут і стали очевидними всі труднощі, про які присутні чули напередодні в залі. Техніка роботи тут невозможна, тому що їй нікуди під'їхати, підогнати її, нікуди вибирати цю породу. Все, роботи производяться вручную. Спочатку зачищається сплош участок, тот, по которому ми з вами пройшли. Потім вся порода з цього завалу вбирається на відроблене місце. Складається вона, як правило, ось такі бутовки. Бутовка ця носить двойной характер. С одной стороны, это очень удобно для складирования породы, она занимает мало места, эта порода, потому что иначе просто некуда ее девать. С другой стороны, она служит дополнительным фактором крепления кровли. Потом было чаювання в таборе и обмен враженнями. Это настолько эксклюзивно, что производит сумасшедшее впечатление. То есть, когда люди своими руками тонны камней переносят с места на место, выламывают, практически строят египетские пирамиды под землей. Это, конечно, невозможно описать словами. Это говорит о вообще
такой увлеченности этим процессом. Самое главное, что масса людей этим занимается, и постоянно появляются новые люди, то есть рекрутируют их в эту деятельность, объясняют, как это необходимо, люди это понимают, молодежь. Это, конечно, неоценимое значение имеет. Я вижу здесь непочатый край работы. По большому счету, здесь работа на десятилетия, для того, чтобы полностью раскрыть историю этих каменоломен. І на завершення відвідин каменоломень гості-пошуковці пройшлися майже дорогою життя. Це водокапи. Місце, яке вимагає до себе поваги від усіх без виключення. Місце, де можна поповнити запаси такої цінної в каменоломнях води. І це відчули всі присутні. Не розуміли, а саме відчули. Прекрасна на вкус вода. Ще? Можна? М'яка. М'яка, да. Другий день конференції було присвячено обміну досвідом пошукових загонів. Піднімалося чимало актуальних тем. Своїм досвідом щодо організації пошукової роботи ділилися представники з Татарстану. Обговорювалося впровадження наукової методики в процес пошукової роботи. Присутні ознайомилися з особливостями роботи в населених пунктах, знищених карателями часи окупації. Дискутували щодо вдосконалення нормативних документів, що регламентують пошукову роботу. Говорили про міжнародний аспект створення єдиної геоінформаційної бази загиблих. Особливу зацікавленість і навіть захоплення через свою унікальність викликала відеопрезентація книги пам'яті електронної бази даних загиблих за визволення Токмакського району в 1943 році. Їх существує заінтересованість, в тому числі руководящого состава міжвідомственної комісії, о том, щоб ця програма двинулась далі. І якщо ця програма реально двинеться далі, а не умрет на Токмакській землі, значить будемо вважати, що ми не зря збиралися, і определені ітоги та роботи можна буде підводити. Словом, практичну частину конференції визнали цікавою всі без виключення, адже кожен знайшов в ній щось надважливе для себе. Самый важный вопрос, я считаю, и я убедилась, что это наше общее мнение с нашими коллегами, это создание общей базы данных, единой базы данных на пространстве стран СНГ по той же паспортизации, по ведению учета, по выявлению имен и вообще все, что связано с Великой Отечественной войной. Это должно быть, это будет работать. Понравилась очень украинская делегация, вот поиск Днепр, да, как я понял. Вот у них хороший, грамотный, расширенный отчет, есть чему поучиться. Я вот даже планирую как бы своих ребят именно вот на этих презентациях и поднатаскать. Мы действительно увидели передовой опыт, к которому можно стремиться. Мы увидели те образцы, которые, видимо, следует внедрять практику поискового движения. Получится или нет, это другой вопрос. Я считаю, что здесь провелись очень живая дискуссия, она была очень конструктивная, выступили люди, скажем так, обменивались мнениями в кулуарах, то, что я слышал, что огромное удивление со стороны российских коллег, то, что насколько Украина за этот год продвинулась вперед, и на самом деле уже получается, им надо догонять нас, а не наоборот. Поэтому это приятно осознавать. Своєрідною гарантією, що всі питання, підняті на конференції, не залишаться без уваги, є присутність на пошукових зборах заступника міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Андрія Білоусова. Він нагадав, що дане міністерство вже кілька років є робочим апаратом Державної міжвідомчої комісії з питань увіковічнення пам'яті жертв війни та політичних репресій. За эти несколько лет мы достаточно хорошо изучили эту сферу. Конечно же, в ней достаточно вопросов. Поэтому совместно с нашими поисковиками мы разработали базовый закон, который сейчас находится в Верховной Раде. И я думаю, что в этом году он будет принят, который даст возможность значительно, скажем так, ускорить поисковые работы, снять те противоречия, которые существуют. Кроме того, в данный момент мы занимаемся разработкой государственной программы выковечивания жертв войны и политических репрессий. В данный момент уже разработана концепция этой программы. Результатом практичної конференції стала резолюція, де за підсумками своєї роботи пошуковці визначили пріоритетні напрямки розвитку пошукового руху.